Друзі, вітаю. Це Андрій Дрозда. Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за 28 лютого. Останній календарний день зими у нас. Але битва за Бахмут досягає свого розпалу, свого апогею, і все може вирішитися у найближчі декілька днів. Справді, росіяни рвуться із півночі на Бахмут і лунають вже подекуди такі думки і припущення серед різних військових оглядачів, що із Бахмута доведеться виходити і залишити це місто. Чи це справді так? Чи насправді ситуація аж настільки критична. Будемо сьогодні оглядати. Ну, а ще у нас сьогодні був день атаки дронів по Росії, причому у дуже різних містах і регіонах, від Санкт-Петербурга аж до Адигеї і Туапсе у Краснодарському краї. Ну, а окрім того, деяким росіянам уже вважаються танки «Леопард» безпосередньо біля самого Бахмута. Про це також поговоримо. Далі не втрачаємо часу, рухаємося до карти, а ви не забувайте, будь ласка, про лайки, коментарі, поширення нашого відео. Це все дуже важливо. Тож, справді, Санкт-Петербург, це далеко від нашої карти України, власне, але Санкт-Петербург ми на мапі Діпстейт можемо теж знайти. Це величезна відстань, до речі, ради інтересу до Москви ми відстань поміряли, а тут можемо кілька секунд присвятити тому, щоб поміряти відстань до Санкт-Петербурга. Ну, це навіть від нашого північного кордону 900 кілометрів, практично 867. От туди теж щось долетіло. Долетів якийсь великий безпілотник, і росіяни підняли по тривозі винищувачі, посадили усі цивільні літаки і якийсь час розбиралися, що там сталося. Важко сказати, може з Фінляндії хтось щось туди запустив, це близько. Провокація країн НАТО, одне слово, відбулася. Ну, тим не менше, нічого ніби в Санкт-Петербурзі не вибухало, зате вибухало у Білгороді, там, кажуть, три безпілотники збили безпосередньо у місті Білгород, які нібито прямували до електропідстанції. Так, перепрошую, що так швидко карту змінюється, технічні моменти. Я начитався вчора в коментарях, що надто швидко змінюється карта. Сьогодні будемо намагатися працювати плавніше і повільніше. І Туапсе також та Адигейська республіка – це ще дві точки на мапі, які, власне, потрапили до сьогоднішніх зведень. Ну, Туапсе – це у нас ось тут, Краснодарський край, це узбережжя Чорного моря, і там так само горіла нафтобаза Роснефті, насправді, у цьому містечку курортному. Там вибухнули якісь безпілотники, але нафтобаза не сильно згоріла, хотілося б, що більше. Ну, і у республіці Адигея теж упав якийсь безпілотник. Пілотник, кажуть, що це, можливо, Стриж, а це зовсім поруч. Адигея тут від Туапсе буквально за якихось 100 кілометрів ось сюди на захід. Так, тобто, фактично, цей район перед Кавказом атакували українські безпілотники, і ми можемо якраз побачити, як горить нафтобаза в Туапсе внаслідок влучань українських безпілотників. І, ну, так кажуть росіяни, що це українські. З нашого боку ніхто на себе жодних не брав зобов'язань, відповідальності стосовно цієї атаки, але приліт був знаменитий, хоча хотілося б, щоб ті нафтосховища повністю згоріли. Ну, а далі ми, друзі, рухаємося після цих прекрасних кадрів до ситуації на лінії бойового зіткнення і будемо оглядати, що в нас відбувається тут на фронті. Починаємо з півночі, як завжди ми це робимо, від Куп'янська і рухаємося плавно на південь. Насправді, тут ми сильно і не затримаємося у Куп'янському районі, тому що бачимо, що лінія бойового зіткнення змін не зазнала на мапі Діпстейт. Мапу, до речі, оновлено її станом на ніч з 28 лютого, на початок сьогоднішньої доби. І ми бачимо, що у Гряниківці, де росіяни багато намагалися, докладали зусиль прориватися у бік Масютівки, в бік ріки Оскіл, їм цього не вдається зробити, тож українська оборона тут тримається міцно. І далі ми будемо спостерігати за лінією бойового зіткнення аж до Сватового, то помітимо, що там так само змін фактично не зафіксовано. Так, у зведеннях Генштабу з'являються повідомлення про певні ворожі атаки, переважно їх проводить ворог ще південніше від Сватового, це район Площанки Макіївки, безуспішно проводить ці атаки. І взагалі вся лінія оборони тут, ну, бо зараз тут українські війська переважно в обороні перебувають, Сватове і Креміна, і Лиман, і Ямпіль, ось ці лиманський напрямок, все це лінія бойового зіткнення залишається без змін. Просування російське тут загальмовано, росіяни намагаються атакувати, буквально сьогодні я теж бачив окремі уривки
мене відео від захисників-оборонців, які тримають лінію оборони тут в районі Ямполя-Торського біля Діброви, то там росіяни далі підганяють свою бронетехніку і танки підганяють цими лісами сосновими, але просунутися їм не вдається. Наші там відповідають їм щільним вогнем і відбивають ці атаки. І загалом уже все частіше лунають такі думки, що тут забуксував російський наступ, але поки що не будемо забігати вперед, а будемо оглядати мапу далі. Подивимося, що в нас відбувається в районі Білогорівки. Білогорівка теж витримала знову нові ворожі атаки за цю добу. І тут Дефмон, такий відомий Дефмон, відомий оглядач американський, знову свої компліменти висловлює українській 54-й бригаді, 10-й, 80-й десантній. І за те, що вони, власне, тут тримають настільки міцно Білогорівку, цей район, від ворожих штурмів. Далі у нас Соледар. Ми, бачите, сьогодні дуже швидко рухаємося картою, тому що все, що ми щойно оглянули, там змін на карті немає. Ворог намагається рухатися у Соледарі безпосередньо на північ далі на Роздолівку, на Веселе, але це більш-менш ще спокійніша така ділянка фронту. Все основне тут відбувається в районі Бахмута, туди до Ягідного, на південь від Красної Гори і інших населених пунктів, від траси, яка йде на Слов'янська. Тут ми бачимо так само просування ваг нерівців і інших підрозділів не відбувається. Ну, тому відразу ж переходимо безпосередньо в найгарячіший і зараз стратегічно важливий район ведення бойових дій – це північний фланг оборони Бахмута. Це район сіл Берхівка, Ягідне, Дубово-Васильівка і села, на які ворог намагається зараз наступати – Богданівка і Хромове. Хто пам'ятає вже карту і хто дивиться на щодня – той, безумовно, на перший погляд відразу ж помітив зміни, які відбулися в районі Берхівки і Ягідного, і ці зміни нас не тішать, друзі. Ось така лапа, клешня, не знаю, щупальце нависло над Бахмутом із півночі, над Хромовим. Ще учора цього не було. Ви бачите, що ще вчора був такий прорив невеликий, язик вперед, і ми ще навіть з вами думали, як можна би було відбити цю атаку, перейти тут у контратаку, якісь такі теж з'являлися окремі повідомлення. Але ми бачимо станом на сьогодні, що не відбулося контратакуючих дій, і навпаки, ворог тут розширив свій плацдарм, прорвався і трохи, власне кажучи, свої можливості тут збільшив. На Ягідне, у Ягідному не вдалося так прорватися потужно, як на ділянці між Берхівкою і цим селом, тому що рельєф тут, ландшафт не сприяє. От в північніше Хромового до Ягідного тягнеться смуга таких висот, які є оборонними висотами, оборонним рубежем українських сил. Відповідно, тут ворогу складніше прориватися. Але от тут, де є Улоговина, долина така між Берхівкою і Ягідним, по, до речі, залізничному насипу, ми про це вчора говорили, ось тут у нас тягнеться залізниця, фактично, так вона трохи звивається, не так прямо вона йде, як я намалював, але ви можете побачити її, бачите, тут така змійка сіра тягнеться. От по ній і наступають ці штурмові загони вагнерівців. Про тактику, яку обрав ворог, добре сказав, описав її мадяр Роберт Броуді у своєму новому відеозверненні. Сьогодні я не став вирізати звідти жодних цитат, ви у телеграм-каналі Мадяра можете послухати повністю це звернення. Але суть того, що говорить наш військовий, полягає в тому, що росіяни застосовують знову, повернулися вони до тактики невеликих штурмових груп вагнерівців по 5, 10, іноді 20 осіб, які йдуть без права на відступ. Фактично їх як приречених кидають вперед, і вони пробивають фронт, пробивають лінію української оборони. За ними вже йде регулярна армія, от, і намагається закріпитися. От, і ясно, що все це ворог поливає артилерію мінометами, ці штурмові групи мінометами озброєні доволі часто. І, власне кажучи, так вони вигризають тут метр за метром. От, якщо ми відмотаємо, побачимо, скільки власне, зумів ворог здобути за останні дві доби. Ось тут по лінії Берхівка-Ягідне по дорозі у нас була лінія оборони фактично. І зараз ми бачимо, де опинився ворог. І
3 кілометри, це рівно 3 кілометри за декілька днів. Ну, можливо, карта не відображає саме хронології подій, і тут з'явилися ці уточнення в прискореному темпі, але за останній час на 3 кілометри фіксуємо від Берхівки, від Ягідного, ворог просунувся в бік Хромового. І це небезпека для головної дороги, яка живить фактично Бахмут, яка дозволяє тут логістику організувати. Ось ми просто міряємо від дороги на Хромове дистанцію до окупованої території на карті і бачимо, що це 1 кілометр 300 метрів – це мізерна дистанція насправді. Це означає, що логістика надзвичайно тут ускладнена. Так само ми бачимо, що з цього боку тут дистанція менше кілометра на окремій ділянці. Все це робить ситуацію у Бахмуті, ну, дехто каже критичною, дехто каже дуже важкою. Різні епітети і характеристики вживають різні оглядачі, але те, що вона значно погіршилася за декілька днів, це факт. Тут, якби, правди не сховаєш. Росіяни також намагаються рватися вперед, лізти вперед на східному фланзі оборони. Це Забахмутка, це район м'ясокомбінату. Ось бачимо ці прориви. І бачимо, що фактично дуже вони близько наблизилися до ріки Бахмутка. По цій ріці фактично зараз лінія оборони Бахмута і пролягає. Так, були вже випадки, коли росіян відкидали з цих районів раніше, кілька місяців тому, і відбивали якось цей східний фланг. Ну, зараз це вимагає надзусиль, зважаючи на те, що це горловина, через яку все-таки логістика відбувається з боку Часів Яру, Іванівського, Хромового, ця горловина значно звузилася і от становить від одного ворожого флангу, від одної клишні до іншої, буквально 4,5 кілометри ось тут. І, власне кажучи, тепер логістика дуже ускладнена. Деякі оглядачі, деякі аналітики, такі як Костянтин Машовець, це полковник Збройних сил України, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив», учасник бойових дій на Донбасі ще раніше, в 2015 році, і так далі. Він, власне, написав такий короткий допис у Фейсбуці, що на Бахмут, мабуть, доведеться залишити. Все, крапка. Ясно, що це такі неприємні новини, так, або думка, це поки що суб'єктивна думка Машовця. Той же Мадяр каже, що облоги Бахмута немає, оскільки є можливість все-таки виходити, заходити в місто. І оборону ми тримаємо. Мабуть, я дійсно занадто часто рухаю карту, поки що хай вона статично полежить. А я розкажу, власне, про що ще Мадяр розповідав у своєму відео. Він, власне, окреслював те, що ворог застосовує активно в нічний час авіаудар. 3-4 авіаудари, причому фугасні авіабомби важкі застосовуються, і один з тих авіаударів було чутно на відео. Отож, і також ракетні різноманітні обстріли, важку артилерію, і мало що з того міста залишиться, сказав Роберт Броуді, Мадяр. Тобто, справді, стирають Бахмут, розбирають його абсолютно росіяни своїми обстрілами артилерійськими, і справді у цьому місті після того, що там відбувається в ці дні, жити фактично буде нереально. Треба буде все відбудовувати з нуля. Той же Бахмутський демон пише, дуже складно, багато прильотів, тупо розбирають місто. На півночі, я б не сказав, що критична ситуація, але близька до того. Південь і схід тримаємо, Бахмут стоїть. Ну, ось такі різні думки, різні характеристики, всі вони сходяться в тому, що ситуація ускладнилася за останні дні, і якщо не критична, то дуже-дуже важка. Ми бачимо, що справді ворога відкинуто від Іванівського. Пам'ятаємо, що вони підходили значно ближче на цій дистанції між Іванівськими і Ступочками. І цей фланг наші обороняють доволі успішно, але от з півночі ситуація ускладнилася. До речі, є такий район Бахмута біля Ягідного, називається Ступки. Я зараз наближу карту, щоб показати, де саме він розташований. Це ось цей район. Теж можемо його позначити, так щоб ви розуміли, про що йдеться. Це найпівнічніший район Бахмута, такий навіть передмістя фактично біля Ягідного. І от в цьому районі Ступки, вагнерівці присутні вже, окупант присутній, не плутати зі Ступочками, зі селом, яке розташоване ось тут південніше, на південний захід від Бахмута. Ну, ось така ситуація у нас в Бахмуті.
бачимо навіть нашим таким поглядом загальним на карті, що ситуація не найкраща. Дійсно, оформлюється таке напівоточення навколо міста і, звичайно, будемо стежити дуже уважно в найближчі декілька днів, як тут все буде розвиватися. Тим часом російські гауляйтери вже сигналізують, що вони побачили біля Бахмута танки «Леопард». Ось таке повідомлення з'явилося у пропагандистському каналі РІА Новості. Зараз я ще його зменшу, щоб ви бачили всі літери на екрані. Так, отож, РІА Новості сьогодні опублікували допис, що танки «Леопард» замечені в районі Артемовська, розказав совєтник Пушиліна Ян Гагін. Ну, можливо, це якісь галюцинації. Невідомо, що там цей Гагін разом з Пушиліним приймають, але я поки що не чув, щоб «Леопарди» перекидали на Східний фронт, туди, на Донеччину. Ну, але от таке джерело, вороже джерело, як до нього треба дуже критично ставитися, воно оголосило вже фактично от для РІА Новості в їхньому телеграм-каналі, що «Леопарди» вже десь там поруч біля Бахмута. Поки що інших підтверджень у нас немає, і причин вірити такому повідомленню нема. Але страху очі великі, і це те, чого росіяни бояться, що Україна підтягне танки, українські війська підтягнуть танки до Бахмута і ускладнять там життя окупантам. Побачимо, як воно буде. Тут треба орієнтуватися на більш надійні джерела. Далі рухаємося до Авдіївки, друзі, на мапі. І ось що у нас в Авдіївці відбувається. У нас складна ситуація в Красногорівці, про це ми вже раніше з вами говорили. За останню добу тут їхній прорив ворожий не збільшився, але бачимо, що за трасу вони зайшли, і це, знову ж таки, північний фланг оборони Авдіївки. Якщо це щупальце буде рости далі, то обороняти Авдіївку стане складніше зараз. Продовжуються важкі бої і біля Невельського, і біля Первомайського. Якраз в Первомайському там невелике вороже просування є. Взагалі, як окреслює один з оглядачів, швидкість просування росіян у цьому районі 500 метрів на місяць. В принципі, вони цю швидкість не змінили аж ніяк. Зайняли одну із посадок між Водяним і Первомайським. От і це їхній успіх станом на цей момент. Біля Олександрополя ворог теж намагався атакувати, однак втратив багато живої сили, техніки, і цей безглуздий штурм закінчився. Що ще можемо сказати про Авдіївку? В ці безглузді штурми кидають якраз іркутських мобілізованих. І не тільки іркутських, а багатьох інших. І от вони записали нове відео до Путіна, де просять царя втрутитися, просять їх захистити, оскільки командири ДНРівці їх просто таки кидають на вірну смерть. «Ідіть і здохніть», саме як красиво, що ми слышали від командирів, розповідає один із цих мобілізованих з Іркутської області. Все це з'явилося, їхні відео, переписки і так далі, у телеграм-каналі «Люди Байкала». І ось це вже друге таке звернення від іркутських мобілізованих, де вони волають і благають про пощаду з боку Путіна, а їх віддали в підпорядкування Слов'янській бригаді ДНР. Ну, ми можемо послухати фрагмент з цього звернення, де вони у масках, щоб їх не впізнали, не розправилися з ними, зачитують свій текст до Путіна. Владимир Владимирович, обращается к вам мобилизованный Иркутской области полка 1439, отправленный в ДНР с города Новосибирска 31 декабря 2022 года. Просим посодействовать и разобраться беззаконным и преступными приказами нашего командования. Они заключаются в том, что нас передали в подчинение 1-й Славянской бригаде ДНР, где из нас солдат территориальной обороны за один день сформировали штурмовые подразделения, отправляя штурмовать Авдеевский укрепрайон без какой-либо поддержки артиллерии. Ну, коротше кажуть, що в них немає ні підтримки артилерії, і нічого іншого, вони не оснащені відповідно і гинуть постійно. Один із батальйонів вже фактично припинив існування з їхнього полку. Це, нагадаю, полк 1439, 1439, і кажуть, що, власне, по них навіть стріляють ті ж самі командири з ДНР, змушуючи йти їх на штурми, стріляють над головами, обстріляли їхній пункт дислокації з БМП.
Коротше, там такі відбуваються, власне, примусові дії з боку ДНРівців, які самі здихати не хочуть, а от кидають цих мобілізованих. Не пощастило пацанам, як то кажуть. Ну, але вони самі обрали свою долю, коли під час мобілізації зголосилися йти у російську армію. Така історія в Авдіївці, тобто бачимо, що там є і моменти деморалізації з боку ворога, ну та й просування їхнього тут немає. Уявляємо, якою кров'ю вони оплачують ті 500 метрів в місяць, які ми біля Первомайського, Невельського спостерігаємо. Ну, а далі, друзі, рухаємося ще до одного напрямку, оминаючи Мар'їнку, бо в Мар'їнці нічого на мапі не змінилося, тенденція та сама. Ворог тут штурмує, атакує і західну частину Мар'їнки, і намагається обійти її з півночі і з півдня біля хутора Побєда, але за минулу добу просування не було. Тому далі до Вугледара. Вугледар – це ще один напрямок, де ворог зазнає тяжких втрат і продовжує тупо штурмувати місто Вугледар в лоб. Ми зараз наблизимо, що ми зрозуміли. Ось у нас Вугледар на мапі з'явився. А до нього, відповідно, тут дистанція від Нікольського, так, чи Микільського, 1 км 300 метрів по прямій. І ніяк вони цю дистанцію здолати не можуть. Тільки висунуться, відразу їм прилітає. І ось знову за минулу добу втратили росіяни тут один танк і два БМП. А в тих БМП сиділа піхота, відповідно. І на каналах вагнерівців знову почала лунати жорстка критика генерала Мурадова, який тут продовжує спалювати російські резерви. Мурадов продовжує убивати війська Угледар. В частності, видимо, перед плануємим весеннім українським наступленням рішив ще существенней ослабити одну із лучших танкових бригад, 5-ї танкової ВС Росії, це пишуть вагнерівці у своїх каналах. Но його не тільки не знімають з должності, відправляє під воєнний трибунал, а ще і повишають у званні. Ну і також є там по скриптам, що нещодавно нібито командуючий Тихоокеанським флотом Росії різко розкритикував Мурадова за втрати морської піхоти, це 155-та їхня бригада, нагадаю, під Вугледаром, а родственники погибших склоняються чуть ли не к розправі і кровній місті над генералом. Тобто гризня між вагнерівцями і генералами продовжується. Те, що безглуздо абсолютно росіяни тут атакують в цьому районі, це факт. Тут не треба бути на боці вагнерівців чи іншої сторони, щоб прийняти якусь точку зору. Це ми все бачили, бачили не раз, як ці танки і БМП там горять. І все це продовжується в тому ж дусі. Отож, друзі, підсумовуючи, станом на кінець зими. У нас фактично склалася ситуація, що російські наступальні дії провалилися майже по всіх напрямках, не досягли успіху, скажімо так. Десь провалилися, а десь не досягли успіху. І лише у Бахмуті і Солидарі ціною надзвичайних втрат, надзвичайно високих, ворог все-таки просувається і намагається виконати надзавдання, єдине надзавдання для них, яке стоїть, це взяти Бахмут. Бахмут справді у небезпеці, і питання виходу чи не виходу, це, звичайно, Генштаб буде приймати, а не ми з вами. Але ми почули різні думки сьогодні, різні коментарі і опис ситуації у цьому районі ведення бойових дій, який, безумовно, серед всіх найскладніший. Що ж, друзі, далі у нас завтра вже буде весна на календарі, 1 березня, і ми віримо, що цієї весни і характер новин із фронту, і бойових дій теж зміниться. На цьому я вам дякую, і дякую за ваші коментарі, лайки, поширення до сьогоднішнього відео, і з радістю побачуся з вами уже завтра.